Очевидно, що одним з звернень це буде наш заклик до країн Європейського Союзу, до міжнародних організацій не визнавати вибори, які відбулися в Росії, оскільки вони проводились на окупованих територіях. І ми формуємо вже з того приводу заяву, в якій ми би сформулювали логіку цієї заяви, що оскільки вибори проводились на території окупованій і на території Криму, яка на сьогодні окупована російськими військами, вважаємо, що депутати, які балотувались там, і які вважають, що вони є обрані, щоб вони були піддані санкціям, і щоб міжнародні співтовариства не могли визнавати результати виборів, які проходили в Російську Думу, і вже будемо формулювати, на якому рівні ми повинні засвідчити невизнання результати цих виборів. Чи на рівні лишень частини того, що було проведені мажоритарники в Криму, але правда теж полягає в тому, що частина пропорційних виборів ставить під сумнів всю легітимність Державної Думи. І тому заява з того приводу вже зареєстрована, вона буде опрацьована в комітеті і, очевидно, буде поставлена на розгляд Верховної Ради України.